ми з вами побуваємо там, де ще не була нога туриста. Тому що буквально недавно ми розчистили наші підземелля. І сьогодні ми з вами підемо вниз, спустимося більше, ніж на 15 метрів від сучасної денної поверхні. Так що ексклюзивна екскурсія спеціально для телебачення. Тут повинно бути спеціальне спорядження, взуття, ну і відповідно шолом, який має оберігати наших туристів від всяких випадковостей. Так що вперед, за пригодами. Все це було засипано ще в 17 столітті. І для того, щоб фортеця була більш міцніша проти ядер ворожих. Ми з вами бачимо скелет фортеці. Якщо зовні ми бачимо м'язи, то ось тут це скелет, на якому тримається вся фортеця. І ось саме це ми хочемо показати нашим відвідувачам в сезоні 2023. Так що пригоди продовжуються, і я запрошую вас далі. Ми з вами знаходимося в Барбакані, місце, де раніше був в'їзд в фортецю. І ми можемо побачити ось тут спеціальні пази в стіні, коли решітка, яка була зверху, грати або герса, падала, коли ворог раптово нападав. Пізніше було прибудовано до нього в 16 столітті бастіон, і в'їзд було перенесено. Але ось саме це місце є унікальне тим, що таких споруд буквально залишилося в Україні одиниці, тому що це період 14-15 століть. Ми з вами знаходимося в східному бастіоні. Це фортифікація, яка прикривала всі практично точки сходу доступу до фортеці. Тут більше 150 бійниць, які на трьох поверхах були розташовані і могли стріляти зразу 150 вистрілів. Але саме цікаве, що дійсно ми з вами знаходимося на найнижчій точці, це більше 15 метрів від поверхні, яка над нами, оце величезне склепіння. Фортифікації Барбакан і Бастіон були збудовані в 14-16 століттях. Фортеця розвивалася, набирала м'язів і, відповідно, збільшувала свою потужність проти ворога. Так ось, все це ми можемо прослідити, побачити і навіть доторкнутися до цієї історії розвитку фортеці саме в Меджибіському замку.